Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте, нащо Бог мене поставив цвітом на цім світі? Щоб людей я веселила, тих самих, що вбили мене й матір. Не завидуй могочому, бо той заставляє. Не завидуй її славу, славний добре знає, що не його любить. А тут тяжку славу, що тяжкими сльозами вили на забаву. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, відражую свою кров'ю волі окропіте. І мене сім'ї великі, сім'ї вольні, нові, не забудьте пом'янути злим тихим словом. Виникла така акція, такий флешмоб декламування віршів Тараса Гарольовича Шевченка в громадському транспорті. Але в цьому році ми запросили особливу молодь для цього флешмобу. Для чого? Перше, це те все інше, що я говорив, про славлення поета, розповісти про нього, про його поезію. Але найперше, чому саме особлива молодь? Чому вони, щоб суспільство побачило, що вони не сидять вдома, а вони біля них, вони живуть так само, як і ми, ходять до школи, ходять в дитячий садочок, ходять вчаться, хочуть вчитися в університеті. Ну, вони такі, як ми, звичайні люди. І тому ми проводимо цей флешмоб.